В цьому документі, на жаль, не було підпису взагалі Сергія Івановича, лише мокра печатка організаційного відділу. На що їм повідомив, що відповідно таких документів, які не являються документами, затвердженими належним чином, я не можу допустити до проведення перевірки, тому як ця перевірка буде безпідставною. На що працівник Дорохов Константин, це заступник начальника аналітичного відділу, він почав його виривати з рук і взагалі його шматувати. Але після того, як включив відеокамеру, він вже його надав, я його сфотографував. Суть конфлікту полягала в тому, що ми на підставі розпорядження міського голови прийшли на перевірку на підприємство, надавши до керівнику усі необхідні розпорядження до документи на проведення перевірки, ми зустріли опір. І представниками управління трибусного управління було викликано поліцію на нас. На сьогоднішній день я можу стверджувати про те, що на підприємстві діє два договори на закупівлю пального. Це перший договір, укладений в січні місяці поточного року, яким додатковими угодами було збільшено вартість закупівлі пального до 28 гривень, якщо не помиляюсь, 60 копійок. І з цією ж компанією цього ж місяця, травня, було укладено другий договір за ціною 25 гривень на закупівлю цього ж самого пального. Тобто, фактично, що робить підприємство? Воно показує всім, дивіться, ми закуповуємо паливо по ціні 25, у нас укладений договір в травні місяці. Але фактично на підприємстві діє ще перший договір, укладений в січні місяці, яким додатковими угодами вартість палива збільшена. Наглядова рада в особі і голови наглядової ради, і міського голови звинуватила підприємство в тому, що воно закуповує диспаливо по ціні 28 гривень, а шини по 8 тисяч. То я вам затверджую, що на 12-ту годину на вчорашній день міському голові були надані всі документи щодо закупівель підприємством, і ціна закупівлі вже 2 місяці на підприємстві 25,08 дізеля, що є найнижчою ціною в місті, тому що комунальне підприємство інше, закуповують її на 2 гривні на літри більше. Це, знаєте, закупівлі через систему Прозоро, це їхнє питання. Я сьогодні відстоюю інтереси свого підприємства. Сьогодні прийшла перевірка, я скажу, що такий дивний спосіб, без попередження, але це вже третя перевірка в цьому році. Ми надали приміщення, повернув бухгалтерів з міста, щоб були в міській раді, щоб надали всі документи щодо цієї перевірки.